Поки неофіційно, але деякі ЗМІ повідомили, що президент Зеленський підписав указ, яким позбавив українського громадянства трьох осіб, двоє з яких фігуранти списку контрабандистів, проти яких РНБО запровадила санкції. За даними РБК Україна, йдеться про Вадима Альперіна, Араїка Амірханяна і Олександра Єремічука. Їх позбавлять українського громадянства через наявність у кожного з них паспорта іншої країни, відповідно, ізраїльського, вірменського та румунського. Більше того, їх навіть можуть депортувати з країни. Я нагадаю, 2 квітня Рада національної безпеки та оборони вперше в історії України запровадила персональні санкції проти 10 контрабандистів, були відсторонені 100 працівників регіональних митниць та митних постів. Президент обіцяв слідом за санкціями і законодавчі зміни, які запровадять кримінальну відповідальність за недостовірне митне декларування. Факти: майже за 2 тижні після «Чорної п'ятниці» вирішили розпитати головного митника країни про наслідки рішення РНБО і наступні кроки в боротьбі з корупцією на митниці, розповідає Ольга Читайло. На зоні митного контролю Одеської митниці інспектори оглядають чергову партію товару. Це головні митні ворота країни. З початку року через Одеську митницю вивезли майже 90% усіх вантажів, а завезли 20%. Але із 10 топ-контрабандистів, на яких 2 тижні тому наклала санкції РНБО, 4 саме звідти. А із понад сотні відсторонених за корупцію митників – 22 одеських. Щоб погодити цю зйомку, ми написали кілька запитів, на митницю нас впустили, але жоден із керівників служби до нас не вийшов. На київській митниці, де відсторонили 8 чиновників, до журналістів привітніші. Нам охоче влаштовують екскурсію. Київська митниця щокварталу оформлює близько 300 тисяч вантажів. Санкції та кадрові зміни, каже, тут на обсяги та темпи роботи не вплинули. Головний державний інспектор Андрій Лисков працює на митниці понад 25 років. Змінилося, покращилось в частині більшої інформатизації, комп'ютеризації посадових осіб, спрощення в частині обробки документів. А от про відсторонених колег не говорить. Це, мабуть, не моя компетенція. У мене є посадові, я їх виконую, я працюю згідно тих законодавчих актів, які є на сьогоднішній день. Показую інспектору відео із камер спостереження іншої галицької митниці. Співробітник, оформляючи документи, знаходить у паспорті купюру, бере хабар і дає решту. Це ганебне явище в нашій системі. Як це подолати? Зарплата, соціальний пакет. Відео у мережу виклав голова митної служби Павло Рябікін. Сидів інспектор, який просто без 100 гривень вложених в паспорт не починав оформлення. Це вершина айсберга. Лише 3% компаній, які займаються експортом та імпортом, працюють на білу, решта в тіні. Йдеться не про перекидання кількох ящиків цигарок, а про мінімізацію податків, коли дорогий товар у документах стає дешевим. Если говорить о контрабанде и контрабандистах былых времен, да, это были люди, которые, рискуя, делали что-то, будучи одиночками. На сегодняшний день таких, если осталось, то это единица. Все это происходит на основе сговора участника рынка с одной стороны и представителей государства с другой стороны. И таможенники, и представители силовых структур, и представители пограничных служб и так далее. Похитнути схеми, переконаний керівник митниці, допоможе зміна кадрів. До кінця року на митниці планують їх оновити наполовину. Уже розпочали конкурси на різні посади. Анонсує Рябікін і продовження санкцій проти контрабандистів. Хоча тут є чимало законодавчих прогалин, фігурантів нового санкційного списку не називає, запевняє, навіть з попереднього списку більшості людей не знав, адже їх таких підписів на митних документах немає. Ми ці фамілії не бачимо ні в одному офіційному документі таможні. Да? Це присутствує як некі образи каких-то, вот, ну, как это называется, это миф, это призрак. Після рішення РНБО заблокували діяльність компаній, які пов'язують із контрабандистами. Ефект поки один, офіційних платежів стало менше. Затихла діяльність в зоні Одеси. Сьогодні мінус 30% к текущему плану. Определенные снижения появились и в зоне работы Буковинской и Галицкой митниці. Можливо, падіння частково спричинив і карантин, та Павло Рябікін сподівається, що збори збільшаться. Головне, каже, дали контрабандистам зрозуміти, з корупцією будуть боротися. Ольга Читайло, Назар Бурхан та Сергій Декун, Факти ICTV.